Доброго вечора вам бажає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Вітаю. Майже 33 тисячі виїздів за викликами. Такий підсумок роботи поліції охорони за минулий рік. Про аспекти роботи працівників даного підрозділу поліції йшлося на прес-конференції. Обласне управління здійснює охорону більш ніж 10 тисяч об'єктів. Зокрема, за словами поліцейських, популярності набуває встановлення так званих тривожних кнопок. На сьогодні їх по області працює понад 500 – у супермаркетах, підприємствах, навчальних закладах. Пересічні городяни та керівники установ все частіше обирають Державну службу охорони. І цьому сприяє один чинник. Поліція охорони має єдиний орган, який має право затримувати людей, які вчиняють певні правопорушення. В приватних охоронних структурах немає такого права взагалі затримувати, тому що є закон України про поліцію, де регламентовано порядок дій працівників поліції, безпосередньо поліція охорони. Про неспроможність приватних фірм протистояти грабіжникам, за словами начальника обласного управління поліції охорони, свідчить низка пограбувань ювелірних крамниць минулого року. Охорону миколаївських магазинів було довірено приватним фірмам. На виклик під час нападу приватні наряди не приїхали. Лише в місто Вознесенськ дана ювелірка була саме тривожна, хочу підкреслити, що тривожна кнопка була наша, але фактично охоронник, який там знаходився, це був приватної охоронної структури. Коли напали на ювелірку в Вознесенську, то наш наряд групи реагування знаходився менше 500 метрів. Вони з іншого, нам туди було час доїхати менше ніж одна хвилина. Загалом на приїзд за викликом тривожної кнопки наряд поліції охорони витрачає не більше 5 хвилин. Це стосується як виклику до великих об'єктів, так і житла громадян. Також постійно працює кол-центр. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В акушерсько-гінекологічному відділенні Миколаївської обласної лікарні народилася трійня. Усі дівчатка. В родині Ольги Жінчиної із Первомайського району вже було 10 діточок, тепер їх стало 13. 34-річна Ольга не відходить від своїх новонароджених донечок. Каже, коли дізналася, що очікує на трійню, дуже зраділа. Радість. І сім'я також. Чоловік був теж на УЗІ зі мною на першому. Теж обрадувалася. Дітки з'явилися на світ 23 лютого, близько 10 години ранку, практично один за одним. В 10 часов 5 минут був відлічений перший ребенок, в 10 часов 6 минут второй ребенок, і в 10 часов 7 минут був третій ребенок. Діти весом 2,150, 2,400 і 3,100. Діти себе чувствують хорошо. Ольга каже, і носити вагітність, і народжувати було важкувато. Чувствувалось, звісно, троє не одне носить. Чувствувалося. Ну, трошки ж вони і не доносені. Операція чувствувалася, нагрузка трошки більше, ніж надо. У Ольги неабиякий материнський досвід. Вдома на неї очікують ще 10 діточок, 2 хлопчиків і 8 дівчаток. Найстаршій доньці 11 років, тож тепер в сім'ї 13 дітей. На питання, чи не важко буде, маючи таку велику родину, доглядати одразу за 3 немовлятами, жінка відповідає – впораються, бо старші діти навчені допомагати батькам. Посуду помити можуть, позамітати можуть, так, в основному таку. Ну, не мамину ж роботу, правильно? Що в силах то робити? Наші вчаться школьники. Наразі і мати, і діти почуваються добре. Лікарі кажуть, що вже за кілька днів випишуть їх додому. Саме головне, що діти дихають самостійно, не нуждаються в інтенсивній терапії. На сьогоднішній момент готуємо і жінку, і дітей до виписки, для того, щоб вони самостійно могли за ними ухажувати і кормити вдома. Новонародженим малюкам батьки вже обрали імена – Віра, Надія, Любов. І сподіваються, що саме ці святі оберігатимуть їх все життя. А багатодітна мати не виключає, що в сім'ї ще будуть малі. Якщо Бог дасть, то будуть. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відбувся соціокультурний форум «Миколаївщина багатонаціональна. Зберегти рідне, набути нове».
Креативно до підготовки форуму підійшли учасники студентського клубу «Prime Time». Вони організували опитування серед миколаївців, в яких запитали, яку мову вони вважають рідною і що саме вкладають в поняття «рідна мова». Відрадним є те, що більшість опитуваних відповіла, що рідною вважає українську мову. І вкладаються поняття те, що вона ближча до душі, це мова материнська, мова, якою вони спілкуються у повсякденному житті і якою спілкуватимуться й надалі. Це щорічний захід, присвячений Дню рідної мови. Ініціаторами форуму стала кафедра української мови і літератури ВИШУ. Дуже багато проводять науково-практичних конференцій, семінарів, заходів для того, щоб розуміння було в нашому суспільстві, що українська мова є дійсно тою, яку треба шанувати, вивчати, пишатися тим, що ми є українцями, і спілкуватися не тільки за потребою, а спілкуватися між собою і доводити те, що державною є українська мова, мова єднання. Саме ця думка об'єднала всіх учасників заходу, а це і науковці, і студенти, і викладачі кількох вишів Миколаївщини. На захід запросили також представників освітньої галузі, які викладають у школах, де є класи вірменської, польської, єврейської, дагестанської та інших мов нацменшин, а їх в області понад 130. Народи, які є на нашій території, проживають, працюють, які приїжджають, має бути повага до мови нашої, до пісні, до танцю. А це ми маємо зробити самі в рекламі на вулицях, в розмові і коли в транспорті їдемо, всі назви вулиць і зупинок мають бути мовою рідною. Все це дає відношення і повагу до нашого народу. Соціокультурний форум відкриває низку традиційних заходів, які протягом року відбуваються на кафедрі української мови і літератури. Її викладачі організовують написання диктанту національної єдності, ВИШ приймає учасників конкурсу імені Петра Яцика, дискусійних клубів, інтелектуальних батлів. І я би хотіла назвати ще один такий дуже приємний для нас момент. Викладачі, авторитетні викладачі кафедри української мови виступають на обласному радіо і на програмі «Мовний інспектор». Вони ж його ініціювали, вони ж саме беруть участь, вони ж популяризують українську мову для мешканців Миколаївської області. Учасники соціокультурного форуму напрацювали певні ідеї популяризації української мови в російськомовному суспільстві та підписали умовний меморандум звернення до влади із пропозицією втілити їх ідеї в життя. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Палац культури Національної поліції на декілька годин перетворився на майданчик для співаючих гітаристів. Там лунали пісні наших дворів. Саме так миколаївські барди і назвали цю подію. Струн 6, учасників 18. Кожен підготував особисту концертну програму. Вік, стать, вокальні навички значення не мають. Головне, щоб пробрало. Мероприятие – це пісні нашого двора. Тобто ми хотіли вспомнити пісні. Тобто всі ми вийшли із дворів, всі ми коли-то там влюблялись, жили какой-то своей определенной жизнью. Огромнейший пласт песен существовал во дворах, которые пели под гитару. Співали шансон, блатняк та про любов. Так жанри пісень, що звучали на концерті, назвали самі виконавці. Мезозойська культура. Хорошая песня, ее в туристических кругах исполняли, но она в стиле танго поется. Організував захід бард-клуб «Біла ворона». Кожен співак виконав 2-3 композиції. Всі з народного фольклору. Власні пісні цього разу не звучали. Олександр Гордієнко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини, про які встигаємо розповісти на даний час. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже о 19:00. На багато більше новин чекайте, залишайтеся з нами.